друзі, однодумці, колеги та соратники. Таким на презентації книги було коло зацікавлених, більшість з яких – українські освітяни. Саме вони з перших вуст автора, вчителя легенди, відкрили для себе неосяжний світ освітянської майстерності. На презентації все було так, як відбувалося на уроках майстра – під класичну музику та поезію. До першого тому увійшли три книги – це «Педагогічна майстерність та шляхи її осягнення», «Педагогічний катехізис для молодого вчителя» та «Еклезіаст педагогіки – провідник педагогіки». Методика викладання Миколи Палтишева заснована на повній самовіддачі себе та свого серця дітям, підкреслює Галина Загач, доктор педагогічних наук та філософії, професор Одеської академії безперервної освіти, член Асоціації письменників України. Працюючи професором Одеської академії неперервної освіти, я не можу не цікавитись перлинами і діамантами Одеси і Одещини. Я буду спиратися на Василя Олександровича Сухомлинського. Його афористична назва однієї з кращих його книжок називається «Серце віддаю дітям». Там не сказано, що віддаю розум, там не сказано, що віддаю волю, там навіть не сказано, що віддаю життя. Все це вмістилося в серці, тобто духовно-морально, а тоді вже і інтелектуальна, і соціальна складові. Слухаючи автора, гості публічної лекції-презентації, а це педагоги з Херсона, Житомирщини та Одещини, занурилися у його унікальний світ викладання. Саме зараз перед педагогами постали дуже складні завдання з реалізації концепції сучасної освіти. Директори шкіл, їх заступники з навчально-виховної роботи відзначали людяність вчителя та його незвичайну майстерність. Його вміння дати фундаментальні знання вражає, каже кандидат педагогічних наук Тетяна Кузьміч, завідувач лабораторії управління навчальними закладами Херсонської академії безперервної освіти. В нього є завжди чому вчитись, каже педагог з Херсонщини. Ізисканість вот такая вот педагогическая, потому что Николай Николаевич имеет свой шарм как человек, как учитель, и это всегда приятно, когда общаешься с таким человеком. И нужно сказать, что таких людей, вот которые прорыв делали еще в 80-е годы, новаторы педагогики, вот их же осталось не так много, поэтому мы находим время для того, чтобы современных руководителей школ и педагогов соприкоснуть с такими личностями, как Палтышев Николай Николаевич. Сам автор зараз сповнений сил і готує до видання другий та третій томи. Його лекції користуються попитом у навчальних закладах нашого регіону. Зовсім скоро відбудуться його зустрічі з освітянами Визирської ОТГ. Він завжди готовий ділитися з колегами своїми напрацюваннями та унікальним досвідом. Відповідальне ставлення до освіти – це запорука успіху, говорить Микола Палтишев, народний вчитель СРСР, почесний доктор Національної академії педагогічних наук України. В Визирке громаде меня поразило то, что они думают о будущем. Вот сейчас они меня пригласили на конец марта. Они проводят большую конференцию педагогическую и попросили меня выступить, чтобы где-то часа два я прочитал свои лекции. Мне очень нравится, что Олег Кутателадзе и вся громада заботится о своем будущем. Они оплачивают, помогают ребятам поступить в институты, они оплачивают обучение. Потом эти ребята возвращаются обратно и начинают работать в этой визирке. Так что, в принципе, это удивительно, когда обычное село вдруг превращается в центр культуры, объединив три села, там три школы, детские сады. Так что, в принципе, молодцы, молодцы. С таким я больше нигде не встречался. Легендарний педагог захоплений комплексним підходом, який нині реалізується у закладах освіти Визирської громади щодо відродження професійно-технічної освіти. Школа, ПТУ, інститут. Так получается, что это идет рождение технической интеллигенции. И вот они думают об этом. Поэтому это очень прекрасно. Можно только позавидовать. К педагогике они относятся очень серьезно. Провожу.
важливість саме професійно-технічної освіти та поступові кроки з її відродження у Визирській ОТГ, каже і депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе. Майстерність викладання та унікальна методика Миколи Палтишева допоможуть зробити це, каже він. Палтишев совершив великий подвиг. Ви знаєте, він зробив, от був такий Морена, француз, вони зробили таку соціодраму, спектаклі, і в спектаклях вони обучали дітей. А він сумів це зробити на фоні музики, на фоні от такого. Він сумів через свою личність, через діяльність свою привлечь человека. Поэтому Палтышев в этом отношении великий человек. Он, влюбленный в свою профессию человек, сумел свою влюбленность передать детям. И вот этот опыт уникальный нужно принести. Поэтому мы не только привлекаем самого Палтышева, пытаемся помочь ему издать книгу, приглашаем его на мероприятие, пытаемся создать профтехобразование, мы пытаемся стимулировать преподавателей, вот премии различные педагогические инициативы поддерживаем. Будем стимулировать тех, кто хочет пойти в педагогический вуз. Это должна быть целая программа, это не может быть кусочек. Везде должна быть система, понимаете? Додатковий тираж книги Миколи Палтишева за підтримки Олега Кутатиладзе було видано для освітян громади з метою досконалого вивчення ними його методики і врахування її у роботі у навчальних закладах Визирської об'єднаної територіальної громади. Важливо і те, що сам автор відкритий до діалогу, повний сил та готовий допомагати колегам на нелегкому, але дуже творчому шляху виховання сучасної молоді України. Село Каїри дуже маленьке, а ось проблеми ще 5 років тому в ньому були великі. Особливо це стосувалось водопостачання, розповідає сільський голова Володимир Олар. Постійні аварії, ремонтні роботи, люди без води і все це майже кожного дня. Тому саме це питання вирішували в першу чергу, згадує Володимир Іліч. Центральна вулиця була зроблена, потім зроблена вулиця Садова повністю. Повністю була зроблена вулиця Виноградна, потім частково по вулиці Шевченка. І ще дві невеличких вулиці нашого села, це Новоселів і Молодіжна, було повністю також зроблено водогін. Наступним етапом стало встановлення водонапірної башти Рожновського. У нас водонапірної башні зовсім не було, а була типу ємкость така врита в землю. Постійно аварійна була. І взагалі ми вирішили поставити водонапірну башню. І от, слава Богу, з допомогою, я ж кажу, районної влади, нам ж також допомогли зробити цю водонапірну башню. Потім тут розпочали благоустрій села. Зробили ремонт паркану на кладовищі, який був, м'яко кажучи, у поганому стані, розповідає каїрський сільський голова Володимир Олар. Забор ми демонтували і поставили новий забор, поставили нові ворота. Новий паркан було встановлено перед будинком культури та біля пам'ятника загиблим воїнам. Крім того, сільська рада попіклувалася і про безпеку населення. А саме було зроблено освітлення на низці вулиць, поділився Володимир Олар. Зроблено по вулиці Куяльницької освітлення, по вулиці Лісової і по вулиці Вишневої. Минулого року встановили освітлення по вулиці Центральній, на якій розташовані усі адміністративні та соціальні об'єкти. Кожного року напередодні весняних свят, особливо перед Пасхою, в селі проводяться толоки. У Каїрах вони проходять у три етапи, розповідає Володимир Олар. Перше, це ми робимо для адмінбудівель. Це сільська рада, комунхоз, ФАП, садик, дитячий садок, школа, дом культури. Це все ми всі займаємося. І вплоть до того, що навіть посадкою дерев, кущів садимо, убираємо все. Потім місцеві депутати проводять толоки разом з населенням, кожен по своїй вулиці. Наступний крок – підготовка кладовища та пам'ятників до проводів та травневих свят. І завершують прибиранням території біля траси. Культурне життя у Каїрах теж не залишають без уваги. Багато концертів до свят проводяться у селі. Допомогу в їх організації надає депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе. Завдяки йому, наприклад, для жителів Каїр вже виступали зірки Одеської філармонії, а для дітей проводилися різноманітні розважальні програми за участю аніматорів. Як саме зміниться життя Петрівського аграрного коледжу у зв'язку з новими вимогами законодавства, розповідає директор закладу Олександр Чорновол. На сьогоднішній день заклад
перейменовується в фаховий коледж згідно закону про фахову передвищу освіту. І ми почали з 1 січня працювати згідно цього закону. Ну, нам обіцяють, що ми перейдемо в інше русло законодавче. Ну, іде процес вивчення. Щодо переліку спеціальностей, яким навчають у Петрівському аграрному коледжі, то вони залишаються поки що в тому ж обсязі, адже вони вкрай необхідні державі. В той самий час у керівництва закладу є деякі плани з розширення освітніх можливостей, продовжує директор Петрівського аграрного коледжу Олександр Чорновол. Ми хочемо розширити нашу діяльність у професійно-технічній освіті. Ми хочемо відкрити право надання документу по робітничих професіях, які діти, в принципі, під час навчання, знання по цих професіях і навички вони отримують під час підготовки по основній фаховій підготовці. Серед таких додаткових спеціальностей є озеленювач, оператор з обробки інформації, обслуговування комп'ютерних мереж, робітник фермерського господарства. Це комплексна спеціальність, яка надає навички тваринника, дояра, слюсаря з ремонту сільськогосподарської техніки, тракториста та машиніста. Які ще зміни очікують на Петрівський аграрний коледж під час реформування та яка роль очікує його в майбутньому, поділився директор закладу Олександр Чорновол. Вивчає департамент, вивчає міністерство через громадську організацію. Ми сьогодні надали повну анкету, яку вони вимагають з цього приводу. Що вони запропонують, побачимо. Є такі питання, як професійно-технічна освіта, укрупнення навчальних закладів. Можливо, ми десь будемо в цій професійній освіті разом з професійно-технічною освітою. З 24-го року запускається, я так розумію, профільна середня школа. От сьогодні говорили про те, що ми маємо відповідну матеріальну навчальну базу. Слід нагадати, що випускниками Петрівського аграрного коледжу є багато поважних та успішних людей, які проявили себе у різних галузях – промисловості, аграрному секторі та державному управлінні. Яскравий приклад – нинішній голова Лиманської районної державної адміністрації Василь Приймак, який, до речі, випустився з червоним дипломом. Він постійно стежить за життям коледжу, серед яких зараз і забезпечення необхідної пожежної безпеки у цьому навчальному закладі. У них там катастрофа з пожежною безпекою. Є припис наших підрозділів ДСНС. Якщо вони його не виконають, цей заклад взагалі можуть закрити зараз. Для цього ми звернувся керівник до нас, ми його підтримали, депутатський корпус теж підтримав. Із районного бюджету ми виділили кошти на розробку проєктно-кошторисної документації для протипожежної сигналізації. Маємо надію, що цю проблему у Петрівському аграрному коледжі буде вирішено. До речі, на 2020 рік прийняті деякі зміни в умовах вступу до закладу. Стосуються вони випускників середньої загальноосвітньої школи. Згідно з ними, учні під час вступної кампанії можуть надавати як сертифікати з результатами ЗНО, так і складати іспит з того чи іншого предмету на свій вибір безпосередньо у коледжі. У Шумполівському НВК вже другий рік поспіль втілюється реформа нової української школи. Тут є клас першачків, які лише приступили до навчання по-новому, а є клас, котрий у реформі вже другий рік. Звичайно, високопрофесійний колектив педагогів ґрунтовно готувався до втілення у життя всіх новітніх розробок та концепції НУШ. Ми пройшли і різні курси, і перепідготовку, навчання, тренінги для того, щоб зустріти дітей вже в новій українській школі. Мультимедійні дошки, конструктор, нові меблі та різноманітне оснащення – це лише частка того, що допоможе у реалізації реформи. Світлана Лозинська, заступниця директора Шумполівського НВК з навчально-виховної роботи, та Оксана Горбель, вчителька англійської мови, вважають, що НУШ відкриває більше перспектив для навчання та засвоєння знань учнями. НУШ стало вже… Нас всіх на слуху ця абревіатура, да? І це не лише абревіатура, це наше майбутнє. Тому що НУШ ставить під собою ключові завдання, це такі як педагогіка партнерства, це спільна робота батьків, учнів і вчителів. Старі методики були вже застарілі, і НУШ відкриває дуже великі перспективи, можливості вчителю.
як вчителю, так і дитині реалізуватися на уроці. Вся шкільна робота направлена саме на те, щоб дитина відчувала в школі себе спокійно, щоб її створити умови для розвитку її творчості, для розвитку її освітніх якихось певних завдань. Не лише освітній процес та отримання знань, а й психологічний комфорт – ось що важливе у системі НУШ. Така точка зору у Вікторії Стружак, практичної психологині Шумполівського НВК. Саме нагальне питання стоїть перед нашою школою, щоб психологічне здоров'я наших дітей було на вищому рівні, щоб діти приходили до школи задоволеними, навчалися добре, ми піклуємось про них, дбаємо про їхнє психологічне здоров'я. Наразі педагогічний колектив впроваджує методику партнерства та привертає до процесу виховання батьків. Коментують Тетяна Кривоносюк, вчителька першого класу НУШ Шумполівського НВК, та Світлана Лозінська, заступниця директора з навчально-виховної роботи. Дітям дуже подобається, тому що вони не звертаючи увагу на те, що вони граються, вони при цьому навчаються, вони відчають щось для себе нове. Для дітей вчитель має бути другом, а з батьками ми маємо бути ну, не тільки друзями, а і порадниками, один одному допомагати. НУШ – це інтегроване сприйняття світу. Це дуже важливо, щоб дитина світ сприймала не окремими частинками, а бачила його в цілому. Задля цього ми проводимо велику методичну роботу. Зараз в нашій школі працює дві проблемні групи. Одна проблемна група вчителів початкових класів, які ставлять свої задачі перед собою. Друга проблемна група вчителів старших класів, які досліджують проблему розвитку критичного мислення на всіх уроків, що допоможе дітям в майбутньому і вивчати, і відстоювати свою точку зору, і бути впевненішому в своїх діях і вчинках. Директорка Шумполівського НВК Олена Хімченко впевнена, що реформа освіти має глибокий зміст та може вплинути на майбутнє Шумполівської громади. У нас зараз нова українська школа, і ми хочемо, щоб ми йшли в ногу з часом, щоб дітки наші добре навчалися, щоб батьки їхні залишалися в нас у селі, щоб вони не виїжджали до міста, щоб у них були дуже хороші умови і проживання, і навчання наших дітей. Якісні зміни в освіті неможливі без змін у системі харчування дітей. Діти, приємного апетиту! Щодня різноманітне меню. Таке завдання із забезпечення повноцінним харчуванням виконує кухарка Марія Вороняк. Раз у тиждень є молочне, потім м'ясо, риба через день, обов'язково овочі, сок, хліб з маслом, яйця. Ми керуємося всіми документами, які нам для керування видає відділ освіти. 12 років тому у Шумполівському НВК було побудовано сучасний харчоблок, який тепер щоденно забезпечує гарячим харчуванням 44 дитини, у тому числі пільгових категорій. Така вона – сучасна школа у Шумполах, осередок значної частини життя юних тутешніх українців.